Мотокосточка. Апгауле. Прощай, ног. Мені це запомнилось. Так гарно було, школа була, ліцей наш класний. У мене там багато друзів, які там залишились. Я хочу хоча б поздороватися. Живу. У мене є друг, Руслан його звати. Ми на вулицю виходили, ми там дуже рядом жили. Буквально вот мой дом, а его вот здесь вот. Там была девочка, Маша зовут. Она не нравилась. Коли была началась война, то у нас в чате кастом кожен відписувався, я живий і ось де я це пам'ятаю. Там у мене були друзі. Коли почалося, не знаю, але як виїжджали, повністю цей момент мені було страшно. Я навіть не хочу про це згадувати. Тато там те, що стався, питає, як я. Говорить за Україну, що там. Там недалеко від нас був взрив. Нам навіть толком не дали зібрати речі. Коли я тільки прийшла туди в п'ятому класі, і вчителька Світлана Васильівна, коли хотіла показати мені школу, взяла мене за ручку, почала водити по школі. Ось тут у нас це, ось тут у нас медпункти. Я така, боже, як це мало. Нам вчитель сказав принести шарики, так як я забув. А хорошо, що там було дуже багато шариків. Я надув, а зав'язала учительниця. Я б хотіла, щоб в школу додали якихось хороших гуртків, наприклад, ту ж саму музику, щоб додали, прямо щоб вчили грати на інструментах. У нас в школі є пуфики такі, але не тверді. Було б круто, якщо б м'які були. Спочатку чоловік, потім син. Там ще, дай Бог, і онуки будуть ходити. А чи там мамійте, кади сігрявся, кадри сам поставлю, вон потрібен грявся, там ви пістелюсь, щолоки пугняли, ніяка став ранку, в мене таке снігали. Молодець. Ой, це ти моя. Гарно тебе виходить.